Колишній голова ООН Пан Гі Мун відмовився від президентських амбіцій у Південній Кореї, так сказав на прес-конференції. Пан Гі Мун зауважив, що намагався присвятити себе подоланню національної кризи та об'єднанню країни, але політичні опоненти і корумповані ЗМІ націлилися не тільки на нього, а й на його рідних. Позачергові президентські вибори в країні проведуть у грудні цього року. Колишнього президента Пак Кін Хе звинувачують у корупції та розголошенні секретної інформації. Два місяці тому парламент проголосував за її імпічмент. Я відмовляюся від свого щирого прагнення домогтися змін у політиці під моїм керівництвом і об'єднати країну. Я був дуже засмучений, обмеженим, егоїстичним ставленням деяких політиків і дійшов висновку, що нема сенсу рухатися з ними вперед. Щоб вирішити наші проблеми, ми маємо відмовитися від позиції або я, або ніхто.